Привіт, це канал Need for Travel. Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України. Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця. Познайомитися з натхненними людьми. Дослідити велоінфраструктуру. Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У минулому відео ми розповіли про початок нашого маршруту в Чернівцях та перші дні мандрівки. А тепер настав час познайомити вас з місцем, з якого, на нашу думку, відкривається один з найкрасивіших видів в Україні. Так, ми їдемо в Заліщики. Якщо будете їхати з боку Чернівців, то відразу ж заїдьте на оглядовий майданчик на Заліщики в селі Хрещатик. Це просто бомба. Варто сказати, що дорога нас вразила не в найкращому сенсі. Автобуси на силу проїжджали цю ділянку дороги до села. Навіть у голові не вкладається, як до такого крутесного місця може вести настільки жахлива дорога. Їде багато машин, автобус, але дорога! Але, звичайно ж, враження від дороги компенсував вид на Заліщики, який виявився просто бомбезний. Кажуть, у всьому світі всього пара місць зі схожим рельєфом – у Франції та Гранд Каньйон у США. До речі, переїхавши міст, ми виїхали з Чернівецької області і потрапили у другу на нашому шляху область – Тернопільську. Дуже гарно, я прям вражений. Вау! В Заліщиках ще живуть дуже гостинні люди. Міська голова Заліщиків Алла Васильівна Кварц запросила нас сьогодні на вечерю. Тому ми вже поспішаємо. Аби ми краще зрозуміли Заліщики та змогли вам все це передати, нас познайомили з Аркадієм Сидоровим. Людиною, яка, здається, знає про Заліщики все. Аркадій розповів нам, що кілька століть тому в Заліщиках був першокласний курорт. Сюди навіть прямий поїзд з Варшави ходив. Це вже багато про що говорить. Ми захищені від вітрів з трьох сторін. Мається захід, південь і схід. І крім того, тут акумулюється багато тепла, гори і так далі, і так далі. Тут приклад такий, ви це знаєте, напевно, це, певно, знаєте. От взяти таку напряму кілометрів 8 або 10, одне село є на Тернопіль, Звиняч і Бедриківці. На 2 тижні пізніше все цвіте і достигає. Вишня, абрикоса, вони ростуть і тут, і так, але пізніше, 10-15, тому тепліше яма така, тепліше. І села по Підністер теж захищені горами, тому так спокон віков тут вирощували сотні або дві роки. Тому тут і курорт. Фрукти, так, овочі, все, ну, недороге і так далі, і так далі. Завдяки чудовому клімату Заліщики здобули славу помідорної столиці України. Місцеві кажуть, що раніше вирощування помідорів було прибутковим бізнесом. Зараз же місцеві аграрії змушені продавати врожай за копійки. І вода можна було поливати в Дністер. І купатися можна було. Вода була колись така чиста, що ми малими, коли вчилися, ну, канікули зимою, наприклад, були, грали в хокей, то я додому не бігав пити воду. Рубали ополонку, я з Дністра пив воду. І от я дожив до цих пір, слава Богу. Бачите, яка була вода. Зараз цей рік особливий такий, вода то велика, то мала, а завжди брудна. Дощі і так далі, зрозуміло. А раніше такого не було? Так, ну рідкість це була, просто рідкість. Кажуть, що це не зв'язано з горами і з лісами. А з чим тоді зв'язано? З Аллою Васильівною, її чоловіком Арсеном та донькою Ріаною ми погуляли по Нижньому парку – центральному місцю прогулянок місцевих жителів. До облаштування парку Алла Васильівна доклала дуже багато зусиль, ще коли була мером. Із дикого парку він перетворився на місце відпочинку, яке не соромно показати туристам. Перш за все, тут влаштували освітлення та поставили лавочки. Також тут з'явився дитячий майданчик, який дуже до вподоби дітям. Також у парку з'явився кінотеатр під відкритим небом. І так мудро придумали собі, що фільм, мультфільм спочатку крутять, мала мене тягне, боже, ці молоді сім'ї з дітками, з карематами, хтось на сінях, хтось попкорн, хтось палички. І вечором десь годинку мультик, а потім... Вже з дітками спати, а молодь собі дивиться фільм, ну, український фільм.
Ще тут зробили зону для барбекю та кемпінгу. Тут можна навіть з наметами зупинятися. Ця доріжка, тут там пам'ятка садового парку мистецтва. Тут не пам'ятка. Ага. Тут можна зробити зону барбекю. І так ми її зробили, тут дуже популярно. І для багатьох груп водних туристів, які йдуть по Дністру на байдарках, катамаранах чи рафтах, заліщики є кінцевим пунктом. Двома рафтами складаються сюди і тут фінішують. І тут же їх забирають, ну, приїжджають гусики, але вони тут ввечері десь розводять вогнище. Тут повно палаток розкладають, десь їх 20 чоловік, так, 20 вихованців, двома рафтами. З тренерами, і це в них такі вишкові, чи як це називається. Ага. Та навіщо далеко ходити? Так було навіть у моїх батьків, які цього літа подолали на байдарках маршрут від Галича до Заліщиків. А якби поставили греблі на Дністрі, то цей маршрут був би неможливим. То хотіли на відстані 20-25 кілометрів ставити греблі, ставити гідроелектростанції. Це уряд Гройсмана таке був придуманий. Але вони більше не були обрані. Прийшли до влади другі, поки що це загалом. Бо це нонсенс і це не добре, бо було б Дністер знищено. Але найбільше Алла Васильівна пишається екзотичними рослинами, які потрапили в парк завдяки. Ну, перехідна форма, бо так ніби докупи оці голочки зрослися. Там біологи якось розказали, я правда забула. Кажуть, що дуже лікувально, коли жовті листя, то вони опадають і можна щось зробити, якийсь екстракт, якісь ліки з нього. Як то завкафедрою садового парку мистецтва, побачивши наші суфору японської гінгу, сказав, що в Заліщики варто приїхати тільки заради тих двох дерев. Ну, бо він, знаєте, да, вони на тому, як то кажуть, помішані в хорошому розумінні цього слова. Да. А дивіться, оце дерево, це тюльпанове дерево, це мені у той поле, якщо приїжджав. Я прийшла з ним в парк. Парк убитий, а він каже, боже, яке то п'єдне, яке оце дерево, яка тут аура, яка тут панорама. Він таким, він такому захваті був. І від от в нього я почув, він говорив про дерева так, як про людей. Знаєте, що? Ну так як ми про стареньких людей говорив, що їх треба доглядати, їх треба шанувати. А так він про дерева. Я тоді зрозуміла, що зрізати дерево це великий гріх. Аби побачити найцікавішу, на нашу думку, історичну будівлю Заліщиків, палац Бруницьких, далеко ходити не треба, адже він теж знаходиться в нижньому парку. Виявляється, що перший маєток із невеличким палацом заклав князь Юзеф Понятовський наприкінці ще 18 століття. У 19 столітті цей маєток придбав єврейський купець Ігнацій Бруницький. Ну а далі про історію палацу краще почути з перших вуст. До фактично 1938 року родичі по лінії Бруницькі. А вони фактично писалися Брунштейни, бо перший їх власник того помістя і Заліщик Ісаак Брунштейн перехрестився, бо хотів мати титул барона. А сталося так, що це, здається, у вересні, точно у вересні 1817 року, він мав друга, а той друг торгував із військовим міністерством, бо то була Австро-Венгрія в той час. І він мав друга, який торгував, поставляв фураж коні. І одного разу він поїхав, його друг, в Мюнхен, де було військове міністерство, і каже, що слухайте, пора мені віддати гроші, мені заборгували багато. Він каже, ти слухай, ти знаєш, ми грошей зараз не маємо, давай ми тобі титул барона зобразимо. А цісар підпише, ну, це гарно. А він каже, нафік вони мені здалися, він мені здався, ви мені гроші віддайте. А цей почув, Брунштейн. А він мав багато грошей, я хотів мати титул барона. Тому він перехрестився, і в цьому будинку він приймав, у 2017 році він учув, що цісар їде з Відня на Львів і на Тернопіль, буде в Заліщиках в костьолі на службі Божій, він вже діючий, до цієї пори цей костел. І він його запросив, але він вже мав сертифікат, той домовився про титул баронства для нього, а той йому гроші віддав. І тут був цісар, а він називався в той час цісар король Володимирії Галіції. І він був тут у нього. А він перед тим, щоб його вложити, послав гінців і точно тут зробив такі покої, як в нього власні цісара. Килими, гобелени, там дивани і така. Копію. Так. І навіть каже, ну, напівлегенда, переказ такий, каже, що на одному з диванів власник Ісаак Брунштейн поставив пляму від компоту, яку цісар, внук цісара, поставив на одному з диванів. От. І він коли тут перейшов і каже, ну хлопець, ти мене достав, що я можу для тебе зробити? Я попав як до себе додому. А він каже, нічого, от гульк з тим папером, от тільки мені, я би хотів. Почитав,
Добре, хай буде. От є така переказка, легенда, що він тому палац йому підтвердив. Ну а після смерті нащадків Броніцького палац перейшов у власність іншого барону, доньку якого прозвали Заліщенська Жанна д'Арк. Це Стелла фон Турнау. Останньою власницею цього парку була баронеса Стелла фон Турнау. Вона мала 4 дітей, два рази була замужем. Перший її чоловік фон Добчице, він був, добрий день, по-моєму, що словаком. А другий чоловік фон Турнау вже був чи німець, чи австріяк. Значить, коли почалася Перша світова війна, то вона організувала місцевих селян і міщан на самооборону. Вони рили шанці і сама очолила цю самооборону. І коли вже неможливо було утримати військо, вона сіла на коня і поїхала воювати в Мармароси, в Карпати. Там на той час воював її чоловік і син. І сказала таку відому фразу, що на коні зі зброєю в руках я залишаю це місце. Місто, і на коні, і зі зброєю в руках я повернуся сюди. Значить, вона воювала в районі Татарева, була дуже відомою. Вона сама неодноразово піднімала солдат в атаку, жодного разу не була поранена. У нас в нашій місцевій газеті описувалося, як сучасники її бачили, тогочасні журналісти, що на тлі сірих уніформ солдата австро-угорської армії з'являється сумка жіноча постать. У чорній амазонці, в чорному костюмі для верхової їзди, високі чорні шкіряні чобітки, підперезана ременем, в одній руці нагайка, в другій пістолет. І коли чутки про її подвиги дійшли до цісаря, він нагородив її однією з найвищих нагород Австро-Угорської імперії. До тих пір це вона перша жінка, яка отримала цю нагороду з рук самого цісаря. Коли закінчилася війна, вона повернулася у свій маєток, і оце вона застала повністю пограбованим. І також є така легенда, що вона знала, хто це зробив, пограбували російські офіцери, який мешкав в районі Могилів-Подольську. І розказує, що вона організувала експедицію, поїхала туди, поговорила з дружиною цього офіцера і повернула собі свою власність. Ну, не знаю, в кожній легенді знайде є доля якоїсь правди. Ну, знаю, що в 30-х роках минулого століття тут відпочивав тут маршалок Польщі Йозеф Пілсудський. І він захотів нанести візит вічливості Стеллі фон Турнау. І коли їй доповіли, що її хоче провідати Йозеф Пілсудський, а він мав необережність бути соціалістом, Стелла фон Турнау соціалізм не сприймала в принципі. І вона йому сказала, що мої високі, не йому, а відповіла, мої пороги за високі для соціаліста. Говорите, як культурне. До весни 2019 року тут перебував уряд Західноукраїнської республіки. І ці коридори, ці сходи, кімнати пам'ятають кроки Євгена Петрушевича, Симона Петлюри, атамана Івана Божка, Володимира Винниченко, який теж в уряді займав якусь там посаду. Ось таких людей відомих. Ну, я, звичайно, не всіх перелічую. Це 18-й кінець, початок 19-го століття. А потім в наші часи, в радянські часи, здається, від 1952 року, тут був будинок відпочинку, який належав Львівському управлінню курортів профспілок. Сам я сталося так, що в 1967 році, після 8-го класу, здається, я тут відпочивав цілу зиму. Тут можна було купити путівку, харчували, там столова була де той прибудова, та, і дуже класно я провів цілу зиму, січень місяць, канікули там скільки, до 15 січня з першого. Новий рік ми тут зустріли, дуже класно було, так килимами, затишок такий, мені дуже запам'яталося. Так тривало до 1986 року, тоді вибухнула Чорнобильська атомна електростанція, і сталося так, що вітром, бо питають, як тут далеко Чорнобиль, а так, вітром принесло хмару радіоактивну і з дощем впало. Кажуть, що в Заліщиках такого не було. Але як може бути в Заліщиках не було? На околицях Заліщик одну добу чи дві один рентген випромінювання було, можливо. Тобто закривають, бо Чорнобиль, не можна відпочивати. Зона. Віднесли нас до зони. Стоїть до 91-го року або 2-го, здається, 1992 року закритий цей будинок, а потім віддають районній комунальній, вона називалась колись районна центральна лікарня, а тепер комунальна, а тепер може ще якось по-іншому, то назви міняють. Тут була зліва частина, така половина була неврологія, а тут була терапія.
І так тривало до 2015 року. Фірташ, наш меценат, земляк наш. Він заліщиків? Зробив... Ні, він з села Синьків, таке вона називалась Богданівка. Це від траси, від Тернопільської траси, 8 кілометрів звідси є село Дзвиніч. Він собі провів навіть дорогу до власного села. Він в селі поставив забори, він всі дороги асфальтував, він церкву відновив, він поставив готель. Коротше, там садок, школа, все чики-піки, як для села. Просто. І в той час він ще зробив і повну реконструкцію центральної лікарні цієї нашої, комунальної, вона називається. І там він, крім того, добудував три поверхи, чому я веду до того, чому тут вже не лікарня. Але виявилося, що він це зробив для того, щоб потім купити це. Забрати. Тобто це належить вже йому. Не йому, а його мамі, Марії Григорівні. Вже того року він хотів, Марія Григорівна, його мама, ну, спільно з ним, бо гроші він давав би, відреставрувати той будинок. Він ще тримається купи, але бачите, він вже в плачевному стані, вже хоче щось там би робити. То вже того року, я чую, сторожі тут є, та й вони трошки більше знають, як ми. Та й питали, кажуть, що вже десь в Одесі прозондували фірму якусь, яка може вести реставраційні роботи. І така умова поставили, щоб не змінити сам план, вигляд. Бо він побудований в 31-му році в стилі ампір, має два бічних ризаліти виступи таких, бачите, і галерею тоді побудували, з'єднали з господарською будівлею, оце. То фірма там мала робити, але щось чуємо, що по грошах не зійшлися. Знаєте, кажуть, що багаті люди дуже скупі. Не знаю, правда це чи не правда, але яка причина? Тепер цього року вже очистили навколо, декілька дерев їм там дозволили там зрізати чи як. Ну, тобто механізми, щоб могли під'їжджати, робити далі заглохло. Питав я сторожів, кажу, що знов цього року нічого не буде. Чому? Не знаю. Ввечері після прогулянки нижнім парком нам показали ще верхній парк. І нам там так сподобався оглядовий майданчик, що ми вирішили сюди повернутися ще й вдень. Знаходимося у верхньому парку, його ще називають молодіжний парк. І саме з цієї точки оглядовий відкривається дуже гарний вид на річку Дністер. Та через річку вже знаходиться Чернівецька область. Там був раніше цукровий завод, але зараз від нього залишилась всього башта, руїни, нічого там немає вже, але вид дуже красивий. В парках є зони барбекю, де можна не тільки ставити намет, але й розводити багаття. Є смітник, є туалет, що ще потрібно. А якщо вам тепер здається, що в Заліщиках немає на що дивитися, окрім парків, то це неправда. В центрі міста є діючий костел Святого Станіслава. Колись він був дерев'яний, а в 19 столітті його перебудували в кам'яний. В радянські часи, як і більшість інших костелів, він був пограбований, а також тут дещо зберігали. Якщо ви здогадались, що зберігали в цьому костелі в радянські часи, пишіть нам в коментарях. Перший, хто здогадається, може отримати від нас листівку в подарунок. Але ще більше нас вразила синагога 18 століття. Видно, що будівля стара і занедбана, але в ній збережена історія міста, бо ви ж пам'ятаєте, що навіть власник палацу Ігнацій Бруницький був євреєм. Окрім парків, у місті є пляж, який міська громада мріє відновити. Вже навіть готовий ескіз майбутньої відпочинкової зони біля цього пляжу, яка називається «На хвилях Дністра». Ми помітили, що в Заліщиках держслужбовці дуже активно співпрацюють з меценатами, підприємцями, які можуть дати кошти на відновлення міста. Окрім самих цікавинок в Заліщиках, хочеться ще згадати про туристичний центр «Вулик», у якому нас поселили. Громадський простір «Вулик», його ще можна називати «Візит-центр». На базі працює Юсхаус, це молодіжна платформа «Вулик», академія «Срібного віку», це люди старшого віку.
велоклуб «Заліщицькі бджілки», мам-клуб «Мобільні активні мами», ну і квест-клуб. Тут ще одна висота не заповнена, ми думаємо, чим її заповнити. У нас сьогодні буде тут презентація, ось це приміщення. І ми тут будемо ночувати. Дивіться, які гарні диванчики. Місцеві жителі зацікавились нашими мандрами на велосипедах та задавали нам багато питань. А Аркадій поділився з нами своєю історією мандрів в радянські часи. То ви вже назад хочете велосипедом? Так, так. А дощ вам нічого? Нам дощ нічого. Та то не страшно. Я колись дуже давно, в 1984 році, ще Радянський Союз ще нікого нікуди не пускав. Це було трудно вирватися. Але я був профспілковий працівник, і мене там, щоб я пропагував загниваючий капіталізм, мене відправили. То я з Одеси місяць. Так, то ми що, Афіни, Стамбул, Мальта, Туніс, Марсель, Барселона. Ну, коротше, я такий кальді став місяць. Як ти туди попав? Ти певне кагібіст, ти певне. Ну, просто я кажу, мене взяли чисто. І в кожній групі була людина, яка за кожного потім звіт давала. І дивлюся, того заклали, як той там з якоюсь дамою знюхався, сказали жінці. Якщо жінка з кимось там знюхала, ну на кораблі було 8 груп, багато там людей, 300 з чимось чи більше там. Теплоход Арменія, пам'ятаю. Коротше, всі прогрішності, все, на роботу доложили, все. А приїхав начальник нашого районного КГБ з другом колись в одне місце, і я там був. А я побачив, кажу, слухай, ну спитай, що за мене? Чи? Ноль, все файно. Тільки єдине, що було, що я пам'ятаю, в Барселоні одного імпресіоніста, ми в музей нас повезли. Пікассо, ну не буду брехати, вже точно не запам'ятав. І дивлюся там, чи взагалі перекладач зінтуриста зі Львова. І бачу, нам розказують так, а вона собі на радянський манер. А я слухав та й вона англійською розповідає. А ви не лізьте, ви не маєте права. А там один стукає мене з Тернополя. Кажу, слухай, от бачиш, я тобі дозволяю. Питання давай, які хочеш, що хочеш роби. Я за тебе. Дав інтелігенцію. Ось і ранок в Заліщиках. Оля. Вже треба прокидатись. Так, зараз ми щось придумаємо на сніданок. Може це буде кава? В Заліщиках ви побачите досить звичайний пам'ятник танку, але місцеві згадують час, коли танк чомусь пофарбували в блакитний колір. Може, іншої фарби не було. А може, це була така фішка фарбувати танки в інший колір, як, наприклад, ми бачили таке у Києві. Дякую, Заліщики! Наступна точка – Джуринський водоспад. А також ви дізнаєтесь про одну неймовірну історію, яка сталася з нами в Черткові. Отже, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. До зустрічі на каналі Need for Travel!